Вітаємо вас в ефірі «Кулінарний батл». Це означає, що наступні півгодини прийдуть весело, кумедно, позитивно і інформативно. Як ви вже бачите, у нас в гостях дуже відома у нашому місті пара. Знайомтеся. Андрій та Вікторія Кушніри. Вони ж сімейка Кушнірів. Відомий весільний ведучий у місті Хмельницькому та за його межами. Людина, яка є просто бомбою позитиву. А Вікторія – надійний тил та справжня хазяйка, яка береже сімейний вогонь цілої сімейки Кушнірів. Сьогодні будемо готувати страви країни під назвою. Ану, кажіть нам, що там? Німеччина. Німеччина, Віка, знаєш щось про Німеччину? Пиво. А ти що знаєш? Долари, франки. Зараз розберемося. Зараз знаємо, чим мені подобається базар, що на базарі можна дізнатися все про всіх. От ми цим зараз і займемося. Але запам'ятайте, що потрібно витратити чим найменше коштів. Добре, ми постараємося. Це ви витратіть найменше. Все, зустрінемось на кухні. Правила програми прості. Є дві команди учасників – дівчата та хлопці. Редактори готують країну, національну страву якої і треба буде приготувати командам. Оцінюються страви за трьома критеріями – смак, презентація та економність. Хто менше витратить грошей при закупці, той отримує додатковий бал. Давай нам треба на вскидку щось придумати, що робити. Шніцель, шкварка. Ні, тяжко, це не наш відбивна. Формат. Відбивна. Не наш формат. Німеччина. Що сосиски. Німці? Суп. Шварцкоп. Сосиски. Можна. Взяти там 2-3 класних сосиски. І просто пожарити. Ти все, візьмемо ще безалкогольне пиво. Сок. Томатний. Все, розібрались? Морквяний. Хорошо, все, йдемо шукати. Візьмемо фарш і зробимо одну котлету на булочку. Давай. От видно, що в нас хазяйнувата жінка. І одна котлета на всіх. Одна. Головне пиво ж. Одне пиво. Ну, я тобі скажу, в нас ще такий, знаєш, набір для леді, бо якісь там овочі. В більшості ж таке вони жирне їдять. Ну, мені так здається. А вон якісь сардельки класні. А це що, шпікачки чи що? Сосиски люкс. А що це за сардельки? Ні, серйозно, не смачні? Ні, дуже смачні. Свіжесенькі. Ану. Свіженькі. Так. Перевірка. Супер. А по чому ви казали кілограм? 105. 110. А давайте за 100. Зробіть нам знижечку. Скільки? 46. Давайте за 40. Ні, то ви що хочете, щоб я... Ви так з 51 скинули. А, це вже зі знижкою? Звісно. Ой, дякую. Можемо м'ясо купити. Пішли. Саме дороге це м'ясо. Ми підемо попросимо... Жменьку. Жменьку м'ясо. Як ти думаєш, чоловіки дійсно готують краще, ніж жінки? Деякі страви так, особливо те, що стосується гриля, шашлики, уха, це тільки має бути чоловіча рука. Ну, от яка господиня, оце фарш? Фарш, свинина. Нам на одну котлету. Нам 100 грам продасте фаршу? Нам то, дівчатки, нам все. Бачите? О, хай буде 200, нехай. Це 200? Так. Скільки це? А просто так, подарунок. Дякую. Боже, як вас звати? Галя. Вам тетя Галя дала на 2 котлети фаршу. Дякуємо, будьте нам здорові. Дякую вам. Давай будемо мислити. От подали ми сосиска. Так. Береш ти її на виделку і треба макнути. Що смакнути? Має бути соус. Соус. Давай не в зернах, а просто зробимо майонез з кетчупом. Кепчунес. Славнозвісний кепчунес. Да? А як називається ваша передача? Кулінарний батл. Ну, нам треба соуси. Ні, дякую, не треба. Так, дайте нам, будь ласка, навірно, цей соцебей. А скільки чилі коштує? 15 гривень коштує. Тоже? Цей чилі. Ні, за чилі 12. Давайте чилі. Скажіть, на яєчко можна купити? Бо нам треба 2 котлети зробити. Одна така, саме велика. Може, ви нам його так подарите? Боже. Саме велике і саме гарне, то, що з пір'їнкою. Вон, давайте так все. Красиве яке. От, з пір'їнкою. Да. Тут добре котлета вийде. Тут буде взагалі бомбезна комп. Там буде, да, цілий стейк. Так, скільки? Гривня 90.
Давайте на маленьку бутилочку кваску. 0,5. Півторашка? Що, не вип'ємо? Ми то вип'ємо, але це буде заправ. А скільки буде коштувати? 48. О, ні, ти що? Не потягнемо. А можете нам в пляшку півторашки налити 0,5? Будь ласка. Yes. Да? Давайте. Зараз там кваску нальють. Зразу. Зараз ми знайдемо самого красивого продавця. Ой, тут так пахне. Одну цибульку. А одну цибульку продаста нам? Так. Може ви нам її подарите? Манюсеньку таку, яку вам не жалко. О. Все, я вже взяла, але я ще хочу добавити. Кажеш, яку не жалко, ти вже береш. Як ти мене так можеш? Нам на базарі дали цибульку для котлети, але нам ще треба одну помідорку. Ну, помідорку ми вас купимо. Давайте якусь одну тверденьку. Одну помідорку, це щоб ми прикрасили. 4 гривень. О. 55. 4 рубль 90, це ми вже потратили 6 гривень. 6 гривень на котлети. Дякую вам. Посмажили, вмикнули, з'їли, крайні, запили. Ти над пив. Дуже хочеться. Можемо йти на кухню? Йдемо на кухню. Все, йдемо на кухню. Це ми пацанам будемо німецьке блюдо готувати на ТВ Плюс. Нам треба один грибочок. Нам прикрасити маленький. Треба одного грибочка. О, прекрасно. Дякую. Боже, нам дякую вам. Ні, ми збираємо на бутерброд. Благочинність займаємо. У нас же є прекрасно. Базилік ми вас купимо. Ми готуємо котлету одну, нам треба прикрасити її листочком зелені і таку щепоткою базиліка синього. Просто прекрасно. О, отак, отак, отак весточку. Одну, о, все. О, супер. Да. Ідеально. 5 грам. Ще нам один листочок салату. Так, ще що, салат? Все, приходьте до тюті, щоб... Так, скільки? За вітамінчиком. Гривні хвоти. Боже, ні, гривні хвоти. Вистачить? Боже, дякую вам, Валентина. Гарного дня вам. Гарного дня, гарних покупателів. Треба щось таке дуже дешеве, дуже... Знімайте. Добре. Ми вас не знімаємо, дивіться. А це що? На тільки можемо. А скільки ця коштує? 5 гривень. О, ще й дешевше. Це ж дві, на 50. Слухай. То ми що беремо? Це чи це? Давайте оце візьмемо. Дешевше, брам дешевше. Все, ребята, ми знайшли томат на один раз. Давайте один лаваш нам. Один лавашик. Так, 7 гривень. Так. Тут його багато. Дякую вам. А от пиво. То давайте нам маленький стакан. Маленький чи великий? Так, 0,3. А ми там в них є стакани, ми розляємо красиво з пеночкою. Так, давай. Давайте 0,3. Ми потратили 34 гривні. Так? Да? Так, да, 34 гривні. Пойдет? Так, да, так. Да. Це нормально. Спонсор нашого показу – арт-кафе «Диканька». Завжди смачно, завжди гостинно. У нас, в принципі, нічого складного в готуванні сьогодні немає. Нам треба правильно і грамотно відкрити сосиски з упаковки, правильно? Я тобі довірюся. Хочеш? Ну, ти зможеш? Я одразу скажу, що ми з Сергієм обрали програшну тактику. Навпаки, виграш. Що ми, мужики, готувати не вміємо. І ніколи не навчимось. Що я вам більше скажу. Тому, як завжди, знаєш, хочеться зробити наших дівчаток, тим паче дружин і матусь, найкращими. Тому сьогодні мусимо. Насправді, руки мив. Та, звичайно. З милом? Звісно. Є що і без цукру. І в шапці хожу. Кетчупом залили, квасу подали. Будь ласка, Німеччина. Нікого не нагадує тобі? Зірка. Так, значить, скільки посмажимо? Всі посмажимо. Давай всі. Ну все, ми на кухні купили всі необхідні інгредієнти, починаємо готувати. Нагадуємо, ми купили, як купили, нам подарували фарш. Фарш, самий основний інгредієнт. Зелень нам також подарували за 1 гривню. Потім одне яйце, одна цибулина, лаваш, помідор і один шампіньйончик і томатна паста. Блюдо наше буде називатися шніцель на лаваше від дівчат, да? Так. Дівчачий шніцель. Анюті, я даю ножик, а вона буде чистити цибулю, саме відповідальне. А я буду робити котлету. Окей. Большу, жирну котлету для пацієнта. Ти таке колись готувала вже? Кожен день. Кожен день готуєш шніцель. Ні, добре живуть, ведучі в нашому місці. Ребята, я пошутила.
Ми зараз на дієті, тому... А чому ви на дієті? Ви те з чоловіком Дрім, ви разом? Діти на дієті? Ми вже дітей наших навчили, у нас майже все варене, ребята, все варене, ми нічого не жаримо. Я пропоную зробити отакі гарні надрізки. І ще одна, і все. І, в принципі, ми можемо смажити. Вмикаємо сковородочку. Все, я тут розібрався, як робити. Масло. Все. В принципі, пів справи зроблено, що я вам скажу. До речі, наше Андрій викладається оціночка за презентацію. Андрій, питання на засипку, я думаю, це питання ти задавала тисячу разів, задам тисячу перше і думаю, що ти не образишся. Згадай своє перше проведене весілля. Сергій і Аня, вони займаються рослинами. Приїжджаю я на весілля і такий, дивлюся, музиканти розклалися. Такий, добрий день, у мене є тут мікрофон зі шнурком ще тоді був. Типу, можна до вас підключитися? А ти хто? Кажу, тамада. Типу, буду весілля вести в них. У нас є свій тамада. Не поняв. Yes. Така дівчина. Добрий день, я Наташа. Я тамада. Я співаю і веду. І я такий до батьків, а хто ведучий, я чи вона, то ми вдвох приїхали, батьки до молодих, типу, а молоді слухавки не будуть, кажуть, ну все, дочекайте, це вже їх. Дочекалися, вони приїжджають, кажуть, та будьте двоє. А чому би ні, я якраз так і хотів, розумієш, і у вас вийшов цей дует. Моє перше весілля, і це дует. Я тоді ще полив, виходжу на перекурчик, знаєш, такий стою на крилечці, а це була їдальня якоїсь бурси, не пам'ятаю, ПТУ. Ось. І виходить мужичок такий, кльо-кльо. І що, давно ви в парі вже з нею мутите? Я такий, та-да! Години пів. Да. Людям дуже сподобалося. І потім вона вже стала дуже відомою, ця дівчинка. Серйозно? Так. Як її звати зараз? Наталя Валєвська. Отак, друзі, отака крута історія. А ти їла щось німецьке? Ти їла цей шніцель? Ти знаєш, як він виглядає? Ні, я не їла шніцель, але я їла їхні булочки. Ага, а сосиски? Ці, що продаються в магазині з Германії, булочки. Чекай, а баварські сосиски – це ж ні, це фарш, я додаю томатної пасти. Головне не… Томатну пасту, але ми не всю, ми залишаємо ще для соусу? Ми залишаємо для соусу, можемо пацанам дати. Ти взагалі пам'ятаєш, коли Андрій провів своє перше весілля, коли він вирішив цим займатися? Ти пам'ятаєш цей момент, коли він прийшов і сказав? Ну, з чого взагалі це стартувало? Він був ресторан «Сонечко», якщо знаєте, у нас в місті. Він був там діджеєм, але діджеєм він був таким мовним. Він не сухо включав музику, він об'являв, якщо потрібно було... То він заряджав людей, спілкувався? Якщо потрібно було привітати когось з днем народження, тому що тоді ведучих особ день народження не приглашали, вони там, ну не той час був. І ось звідти і пішло. І скільки років він же в цій сфері? Ви вже... Скільки? Ви святкуєте ювілей? Ні, ми нічого роботи не святкуємо, це вже більше 15 років. Ти знаєш, можна було б іще, почекай. Можна було б іще їх отак. А давай таки зробимо одну. Одну? Одну. Щоб типу було видно, що всередині. Так, да, одну ми прожаримо ось таким чином. І виходить, вона краще прожариться всередині. Ну давай. Вона буде хрустіти. Якщо ти так кажеш, давай попробуй. Мені одної не шкода, що я вам скажу. Ой, шкварчить, то що надо, процес пішов. Як правило, знаєш, перше весілля, воно завжди або щось стається не так, отак як в тебе. Ти не очікував, що ти будеш вести з кимось в парі, правильно? А в мене якось от аномально все було хорошо. Я ж в кінці сів, потім не повірив. А були такі лажі, типу, ти знаєш, що це конкретний ляп, але типу робиш вигляд, що це так має бути, все нормально. А чому ж не було? Ніхто по суті. Було. Але типу, знаєш, це був ляп в моїх очах. Тому що для людей це, як правило, було непомітно. Тому я і так і робив, щоб вони так і не дізнались до кінця дня, що то взагалі. Ми можемо просто ми робимо одну котлету, а потім ще поділимо на дві частини. Це правильне рішення. Так. Я нарізала. Мені мало солі. Мало? Ми зверху. Ого, добре, ти солиш. Присолимо, нічого, нехай пацани влюбляються. Так, я тобі скажу чесно, я не вмію чистити. Давай.
Шампіньончик спочатку забирається шкірочка з сніжки. Ну їх можна, це да, можна їсти салати. Да, сирими, вони, до речі, взагалі, цей гриб, він не корисний. Якщо білі гриби, вони корисні. То шампіньон, він не калорійний, але користі з нього, крім смакового, немає. О, в пацанів вже шкварчить. Вже шкварчить. У нас теж. Їх там, ну, знаєш, у нас сили не рівні. Більше газу. Газу більше. Давай. Максимально, щоб він нам швиденько пожарився. Ну, дивись, у нас не рівні сили. Їх троє, а нас двоє. Що це таке? Да. Ваня наш там їх допомагає, але... Вас, знаючи своїх пацанів, а ти дітей, сильно не переймає, ти дітей привчаєш до того, щоб там щось собі приготувати? Вони щось можуть почистити картоплю? Ні. Ні? Це дуже, ну, скажу так, що, напевно, це дуже погано, але вони в мене... Звикла, що їм чай, чай ще можуть зробити, булочку виразити, приготовити мої хлопці, що менші, що середні, що старші. Зараз ми подивимося, що так, я бачу, у нас там вже прекрасно все присмажується. Все круто, запах бомбезний. Виглядає дуже круто. Вже навіть в мене трохи пригоріло. Оце небезпека. Ми з твоїм кумом Андрієм Віхтюком готову шаурму вирішили піджарити, розумієш? Спалили. Розлетілась. Чорна. Ну ще, Оля попереджувала, казала, не пускати Андрія до кухні. Нічого гострого йому в руки не давай. Верхізду, віхайзду. Ічбі найметхен, ічхайсі Сережа. Здається так. От єдина пісенька, яку я знаю на німецькій мові. А, ще знаю Einstein Polizei. Секунду. А тепер оце тільки не як пісня, а ти повинен типу да, сказати, що... Einstein Polizei, 36, Uhanpex, 7, 8, 19. Ото перше, що ти казав. I'm Junge und I'm Mädchen. Да, тільки ти не кажи, що I'm Junge, а ти кажи, ото є Junge. Ото є Mädchen. Sie gehen Heinz in Heinz. Oh, yes! Sie gehen und das Spätchen, что-то там... Шпички. Шпички. Все. В принципі, короткий курс німецької мови ми тільки що пройшли. Як смачно, я вже чую, що він у нас буде просто смачнющий. Ми зараз не будемо різати, просто порвемо вже. Але саме основне, бери велике блюдо, саме основне – це подати. Гарно. У нас є великі лавашики. Це, до речі, теж... Не калорійне блюдо, дуже смачне. Хто постить, той знає, що це в піст йде як десерт. Обалденно, коли хочеш їсти, вже хліб тобі не лізе. То лаваш саме то. Це саме то. Коли нема посту, лаваш з сиром. Дивіться, як виглядає. Супер. Дуже гарно. А інший ми будемо як? Інший ми зробимо дві порції. А салат, до речі, гарно дала нам. Салатик тетя не пожаліла. Не пожаліла, дала зелений, сочний. Ми будемо на нього прямо нападати. Ми розділимо його на дві половинки, щоб знизу була зелень всі. Так, чекай, а цибульку? Що ми будемо цибульку і помидорку поробити? І цибульку ми ще сюди. Ну що, ніби пахне, ніби нічим. Тут же, тут треба зварку знімати. Ми зараз покажемо, що ми... Треба зварку. Так, лавашик, зелень, помідорку. Помідорку бажано присолити, тому що вона чуть-чуть. От бачиш, твої надрізи почали розкриватися. Може, варто дочекатися іще трішечки, давай, щоб вони розкрилися давай, більше. Давай. А мої оці цуцки-пуцки вже готові. Запробуй. Дивися, які вони. Бомбезні. Так, це презентаційна тарілка буде, а це пробна тарілка. Ще можна було би яєшню замутити. Я зараз, до речі, тобі покажу, як ми будемо його прикрашати. От капне сюди. Капнув. Так. Та не вийшло. Та не вийшло, більше капне. Більше капне. Не вийшло, чувак. Ми тренуємося. Диви, що, не гарно? Дивись, нормально. Та так. Симпатично. Знаєш, як мій Ванечка любить прикрашати? Оце смайлик, тут ще очки мають бути. Ой. А давай зробимо носика, два глазика. Це чисто для Вані порти. А це ротик. Ти чув, щось бамкнуло? Так.
У нас виходить більшість якби для краси, але все можна їсти. Кожен тут елемент все, декору тут, можна їсти. Тут все дуже смачно. Це не їхні сердельки, ребята. Сердельки – це що, пішов в магазин. Що таке сердельки? Купив це сердельки. Це їжа холостяка, знаєш. Удивіт. Купити сердельки. Колись в Криму, коли ми всі їздили туди на море, пам'ятаємо ті часи, і на набережні вони готують акулу, риби. І ви їли акулу? І завжди в них йде до риби і до шашлика марінована цибуля з базиліком. Це просто та акула тіряється. Наскільки той базилік добрий. Наше м'ясо готове, ми можемо його вже виключати. В ту тарілочку червону ми скидаємо цибульку. Давай. Скидаємо чуть-чуть солі. І все, заливаємо кипятком буквально на хвилиночку. І це буде мариновано. Ну, взагалі, вдома її по-правильному було б добре посолити, посолодити і ще трошки оцту в цибульку. А тепер скажи мені, а хто буде визначати якість, красоту подачі, презентацію? Знаєш, дивись, є дві людини, які на протязі всіх зйомок, вони слідкували за тим, що взагалі відбувається, що як купується, але не мали ні права голосу, ні втрутитись не могли. Розумієш, під час зйомки стоять і кислинку підбирають. Це наші непідкупні відеооператори. Я тобі серйозно кажу. Вони сідають і виставляють нам оціночки. Вони куштують і їдять. Да. Ну, як правило. Дуже люблять наші зйомки, тому що слухай, можна... Оце, оце сама, пообідати. Це, мабуть, сама справедлива програма, яку я пам'ятаю за всю історію своєї роботи десь на телебаченні. Як правило, знаєш, ведучий там куштує, розказує, яке воно смачне. Потім операторам тільки розказує. Да. А тут навпаки оператори все їдять. Так, я візьму серветочки. Справедливо, нарешті. Це ще один голубчик залишився у нас, німецький голубчик. Так. Я навіть підітру. Ну, слухай, три на презентацію достатньо з головою. Що я тобі скажу? Дивись, щоб тарілка не була перегружена. Це, знову ж таки, вже розбираюсь, розумієш? Так, ти мені скажи, ти вдома будеш таке готувати? Нам буде приємно, якщо ти приїдеш. Ти ж вдома холостяка приїдеш. Ви хочете до кажи, нас? Скажи так. Так, Ну, обов'язково. Ні, ну все ви, тут... Ну, вони все свинина, але часом на якесь свято ви можете собі це дозволити. Обов'язково. Ми будемо їсти цей шніцель. Сьогодні знімаємо проби, чи він добрий. Чи можна його обживати? Це, до речі, це м'ясо можна поміняти на фарш курячий або індичий, і він тоді буде і, ну, ще й з користю. Так. Анюто, давай. Як його висипати? Це тоді піднімай тарілку, щоб було видно нашому оператору. Так, знімайте цей момент, коли наш шніцель. Шніцель? А шніцель наш склався з фаршу, з яєчком і з томатною пастою, ребята. Ну я вже як він пахне. Ми навіть, помітьте, що ми навіть муки, борошна, ми не додавали. Ні, ми не додавали ні муки, тому що... І він, ну так, він не є такої однієї форми, але і в цьому, мені здається, навіть краще. Тому що ми собі можемо викласти, як хочеш. Дома можна додати кукурудзяної і муки, буквально ложечку, тоді він буде триматися. Кучки, але я думаю, що от в тому і є приліз, що він у нас сьогодні получився кусочками. Ай, ми хавнемо? Так. Чи ми руками будемо? Ванечка, ти хочеш їсти вже це? Так. Ні. Поки Сережка пішов, ми... Ну, ми хавнемо. Молодці. Трошки залишно для того, щоб ми презентували то все діло людям. Давай, я приніс вилочки для того, щоб ми скуштували те, що ми наробили. Давай. Оп, все на презентацію, то вже налито. На три так, щоб рівнесечко. Гранчаки, все як має бути. По канонам. До речі, ти якийсь класний тост знаєш? Звісно. Отакий, щоб можна було прям зранку. Прям зранку? О, дуже класний. Ранішній тост. Я думаю, що ти цей тост чув тисячу разів. Про метелика? Так. Друзі, все в ваших руках.
Можете зранку, можете вечором, можете в обід. Все в ваших руках. Давайте за цей вихід. Ну що, мужики? За німецькі сусідки. І німецьку пунктуальність. І німецький чилійський кетчуп. І німецький мерседес. Давайте. Класно. Так, ми прикрашаємо грибами. Грибочки ми зараз присалюємо. У нас є олійка, зверху олійку посипаємо. Олійка яка? Сонячникова? Просто поливаємо? Ну, нам дали оливкову, і я б на сонячнику я б не радила взагалі жар ні готувати, ні, ну, це шкідлива олія. Це чистий холестерин. Зачем он нам нужен? Ми хотіли б здоровими, красивими, всі. Що тобі скажу? Все те, що ти перечислила, що ви не їсте, я ще їм. Але після того, що ти сказала. Ставь тарілочку, ми зараз. Але після того, що ти сказала, ти знаєш, я здорове харчування, ми тільки вчимося, але воно теж смачне. Там є дуже багато запіканок, знаєш, пирогів. Мені здається, що просто склався такий стереотип, особливо в нас українців, що здорова їжа – це не смачна їжа. Ні. Коли там казали, їжте кашу там на воді, просто без нічого, і це не смачно. А насправді ж ти кажеш, що ви там і овочі, і базилік, і зелень. Насправді, воно зараз пацани увидять. Ну що, шо? Ми можемо показати, що воно так получилось? Дивіться, це нереальна компанія. Шніцель, справжній німецький. Справжній, з томатом. Я-я! А подожди. Я-я. Я-я. І келих. Келих пива, і можна вже в Німеччину не їхати, вже ви на фестивалі пива побували. А давай так, отак от, типу, крапка і тридцятки крупних. Угу. І їх з'єднати не. Красота. Все готово. В принципі, нема чого й доробляти. Все. Шкода, що так не буде стояти, але... Так. Ти тут є. І акуратненько. Ай, що ти робиш? Що ти робиш? Треба було так от, акуратненько, чувак, отак от. Ні, ножом так, дивись. Все, в принципі, друзі, що я вам хочу сказати. Наші сардельки по-німецьки з кваском готові. Ми можемо їх віддавати. О, дивись, навіть трошки дизайну додали, молодець. Спонсор нашого показу – арт-кафе «Диканька». Завжди смачно, завжди гостинно. Ну, що я вам скажу, на перший погляд, ну, зразу відчутно чоловічу сторону і жіночу сторону. Навіть якби я не бачив, хто це готував. Ой, давайте зразу по презентації. По презентації я покладу тут 5, тут я покладу 3,5. Отак от. Да. А тепер пробуємо смакові якості. Все дуже класно. На лавашик викладена зелень, грибочки і якесь незрозуміле м'яско. Так, пробуємо. Смачно. Так. Тепер скуштуємо чудо сосиски на кетчупі. Так. По смаковим якостям покладемо тут 5, тут є ціла страва, тут є повністю весь асортимент і зелені, і овочів, і м'яска, і все смачно приготовлено і гарно подано. Покладемо тут 5, а по смаковим якостям сосиски також смачні, покладемо 4. І так, що я вам скажу, по балам у нас виходить так, що ця шикарніша, феноменальна, сама прекрасна німецька страва, да, 7,5 має, ваша має, не знаю чого, 10 балів. Ну, ми не здивовані, що ми вкотре перемагаємо. Ну, почекайте, ми можемо зменшити відрив тим, що ми менше витратили грошей. І так, а хто, до речі? Зараз визначаємо. Скажіть там, дівчата. Вони, як завжди, напросили. Ну, дивись, в них дуже багато інгредієнтів різних, м'яса багато. Скажіть там, будь ласка, скільки на оцю поляну, на це пиво ви витратили коштів?
На всі інгредієнти для нашої бомбезної страви ми витратили 33 гривні 90 копійок. Секундочку, ви собаки то що забрали? М'ясо, гриби, цибуля, помідор, листя салату, лаваш. Ви сказились, де ви? Як? Пиво? На добро відповідають добро. Я знаю, вони забігли на сусідній город, нарізали того все. Ну, єдине, я кажу, фарш забрали в крали. Ви нам зуби не заговарюйте, кажіть, скільки ви витратили на ці три сосиски. Взагалі їх було 5, ми 2 з'їли. Значить, ми на цих 5 сарделек. Ми витратили 73 гривні. Ого. Андрій, дякую тобі, що ти мені допоміг згадати трошки німецького. Я тебе вітаю, ми суперкоманда. Друзі, а ви просто готуйте, дивіться кулінарний батл і залишайтеся разом з нами. Зустрінемось наступного тижня. До зустрічі.